Україна та Нідерланди зроблять все можливе для пошуку і покарання винних у катастрофі малайзійського Боїнга. Про це в Гаазі говорили президент Петро Порошенко і прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Глава голландського уряду нагадав, що розслідування цієї трагедії триває. Український лідер запевнив, що Київ допомагає міжнародним фахівцям об'єктивно розслідувати причини авіатрагедії. Глава держави очікує оприлюднень результатів гучної справи вже до кінця року. Порошенко і Рютте підкреслили, якщо Росія не виконує мінських домовленостей, санкції проти Москви мають бути продовжені. Говорили політики і про угоду про асоціацію. Нідерланди проведуть наступного року консультативний референдум, чи схвалювати її. І уряд Нідерландів буде змушений прислухатись до думки своїх громадян і навіть може відкликати ратифікацію. Водночас Петро Порошенко наголосив, угоди про асоціацію це не скасує, бо це питання реформ у нашій державі, а не питання членства в ЄС. А також це сигнал підтримки Україні від усієї Європи. Ми знаємо, що в Нідерландах буде консультативний референдум, але я наголошую, він не зупинить дії угоди про асоціацію України з ЄС. У мене є питання, хто може бути проти демократії, проти боротьби з корупцією? Я хочу розбудувати європейське суспільство в Україні, провести реформи. Тільки після цього можна говорити про вступ до Євросоюзу, бо це важливо для кожного із 45 мільйонів українців. Нідерланди підтримують Україну в реформах, які розпочалися після політичної революції. Це не просто для держави, яка переживає важкі економічні часи і в регіоні з великою політичною напругою. Україна повинна важко працювати, щоб досягти демократичних стандартів, побороти корупцію. Ми партнери України у цьому процесі. В інтересах ЄС мати стабільних та сильних сусідів.